Чи встигнуть до дедлайну? Одеські районні виборчі комісії затягують встановлення результатів виборів мера і депутатів міськради, які пройшли понад тиждень тому. Комісія Малиновського району все ще готує документи до міськвиборчкому, а в Київському збираються перераховувати голоси більш ніж на 20 дільницях. Зокрема, на думку народного депутата України Артема Дмитрука, в Київському районі готуються масштабні фальсифікації, які суттєво вплинуть на кількість депутатів тієї чи іншої політичної сили в міськраді. Я бы уже хотел написать пост о том, что выборы закончились, но, к сожалению, не могу, потому что выборы продолжаются и, что самое главное, фальсификации продолжаются. Сейчас я обращаюсь к членам территориальной комиссии Киевского района. У меня есть информация, что именно сейчас вы пытаетесь сфальсифицировать результаты выборов путем подделки протоколов. Копии протоколов со всех участков у нас есть. И если по итогу цифры не будут совпадать, то мои официальные обращения во все правоохранительные органы будут направлены в тот же момент, как только я об этом узнаю. Обращения уже готовы. Они только ждут ваших грязных дел. Нагадаю, що остаточні результати виборів мають оприлюднити до 6 листопада. Крупні об'єднані територіальні громади Одещини вже дізналися імена своїх очільників. Зокрема, в Балті, Рені та Ізмаїлі свої посади зберегли чинні мери – Сергій Мазур, Ігор Плєхов та Андрій Абрамченко. В Чорноморську переміг Василь Гуляєв, в Екермані – Віталій Граждан, а в Арцизі – Сергій Парпуланський.